Чи потрібно для кожного товару унікальний опис для продажу за кордон? Який має бути напрямок серед 13 тегів, наприклад, на Etsy? Вітаю вас, друзі! Це рубрика «Запитання-відповідь». Доволі важливе запитання від майстрині і доволі цікаве. І розпочнемо з першої частини. Запитань було багато в одному коментарі. Ми розберемо їх всі. Після перегляду цього відео зрозуміло, що 13 тегів не можуть бути різного напрямку. Тобто, якщо пропрацюємо Різдво, то теги інших свят видаляємо, так? Друзі, так. Зверніть увагу. Наприклад, ми маємо з вами 13 тегів. Ви маєте свій виріб. Ви вважаєте його, що він гарний подарунок на Хеллоуін, на День подяки, на Різдво, на Новий рік, на День Святого Валентина, на Пасху, можливо, на День Незалежності США, можливо, ще на якісь інші свята, які є на протязі року у нашому суспільстві чи за кордоном, і ви вважаєте, що в ці 13 тегів, які ви маєте, ви додаєте абсолютно всі свята, які тільки знаєте, які тільки можете додати. От ви додали, що ви маєте? Зверніть увагу на те, коли ви додаєте теги, то важливо по цим тегам працювати. Якщо ви їх просто напишете, то для пошуковика він буде оцінювати ці теги як вінігрет. Тобто ви продаєте абсолютно, ну, скажімо так, різні товари. Якщо ви продаєте, наприклад, товар, то дуже важливо написати, особливо, коли ви молодий магазин або там на середньому там напрямку розвитку, у вас середня кількість продажів, то написати просто слово «Різдво», то написати просто слово «Хеллоуін» вам не підійде. Якщо ви вкажете отаким чином різні свята, просто вкажете, то вам це допросування не надасть ніякої допомоги. Чому? Тому що, по першу чергу, ви плутаєте пошуковик, він не може зрозуміти, що ви за товар продаєте. От ви, наприклад, продаєте там якийсь виріб, тут були картини, так, згадувались. В іншому випадку можуть бути якісь, наприклад, подарунки. Дуже цікаво, я вам розкажу історію про те, як майстри продають хендмейд товари, там мило, бомбочки, роблять самі масла, і в принципі це один і той же товар. Але щоб його успішно продавати, вони замовляють упаковку під кожен день, як кажуть, під кожне свято, під кожен випадок життя їхніх клієнтів. На цих коробочках вони пишуть побажання, на цих коробочках вони замовляють ці коробочки для кого це? Для мами, для дочки, для тата, для зятя, для свата, на весілля, на якесь окреме свято. І фактично це один і той же самий товар. Але у них теги, набір тегів на це свято одноманітний. Ви підбираєте теги на Різдво, то у вас набір тегів тільки на Різдво. А ви підбираєте теги на весілля, то у вас набір тегів, 13 тегів, із тегів на весілля. І в описі товару, і в тайтл ви пишете про весілля. І головне фото, перше фото, ось ця коробочка, ось ця упаковка, вона показує, що це подарунок на весілля. Тобто, вам до уваги, якщо ви хочете, наприклад, взяти свій товар, і щоб його люди побачили на Різдво, то це має бути різдвяний подарунок. Ви маєте добрати до цього свого виробу не тільки базові теги, по яким купують ваш товар, а які пов'язані з Різдвом, перевірити, подивитися. І на 13 тегів у вас набереться дуже легко, на мій погляд, на якесь свято ось ця група тегів. А потім із цієї групи тегів ви будете, опираючись на неї, писати опис і писати тайтл. Тобто, висновок такий. Якщо у вас є 13 тегів, то що просувався ваш лістинг? Ви не маєте в ньому писати та згадувати абсолютно всі свята, які є на протязі року, навіть якщо ваш подарунок дійсно підійде під ці свята. Зверніть на це увагу. Тобто, якщо ви хочете на якесь свято продати свій подарунок, вам потрібно під це свято зробити перше фото, під це свято написати тайтл, під це свято написати опис товару і під це свято підібрати 13 тегів. Під це одне свято.
Слідуюча частина запитання. А от щодо опису, то в ньому я теж видалю абзац, наприклад, про Хеллоуін, і додам про Різдво. А от якщо у мене 50 лістингів, де в описі потрібно додати абзац про Різдво, і товар не різний, а наприклад, сумки чи картини, то абзац про Різдво можна однаковий у цих лістингах додавати. Друзі, на жаль, з першої частини мого пояснення, я надіюсь, ви зрозуміли, що коли ви пишете на якесь певне свято, то у вас набори тегів під це свято мають бути. Під це свято у вас має бути тайтл. А опис товару, якщо у вас на це свято 5-10 товарів, то бажано, да, якщо ви хочете просування лістингу, має бути унікальним. Чому? Під кожен лістинг. Поясню. Дивіться, ось ви сформували картку товару в інтернеті, чи сторінку будь-яку в інтернеті. Мається на увазі лістинг, мається на увазі вас сторінка на вашому власному сайті, мається на увазі сторінка на маркетплейсі, мається на увазі сторінка чи пост в соціальній мережі. І оцю сторінку бачать пошуковики. Вони відзначають, де вперше, на якій сторінці з'явилося фото, з'явилося відео, з'явився опис ось такого характеру, а де він потім дублюється та повторюється. Тобто навіть якщо ваш власний сайт, ви маєте свій власний сайт, чи то маркетплейс, чи то власний сайт на власному домені, і ви на одну тему з одним видом товара, але товар різний. Наприклад, там візьмемо для зрозумілості: картина біла, картина червона, картина жовта, картина жовто-блакитна, от картина ще якась. Тобто, наприклад, у вас товари відрізняються по кольору, або по якійсь функції, або ще по якійсь маленькій деталі. І якщо ви пишете, ось це буде секція «Подарунки на Різдво», то бажано до кожного лістингу, до кожної картини написати унікальний опис. Пошуковики це розрізняють. Тобто у вас буде на подарунок на Різдво, наприклад, у вас там 10 лістингів. 10 різних описів – це у вас 10 різних товарів на цей подарунок. Якщо ви робите один опис і копіюєте його, вставляєте з одного лістинга в інший, то у вас є один оригінальний лістинг, це бачать пошуковики. І ще 9 дублікатів. Тобто, якщо ви хочете, щоб і просувався ваш лістинги всі, то вам треба 10 унікальних лістингів, 10 унікальних описів. От тут теги можуть повторюватися, тому що подарунки на Різдво, базові теги під ваш вид товару будуть однакові. А ось тайтл і опис. Опис має відрізнятися самим текстом, а бути схожим по ключовим словам. Тобто у вас будуть головні теги, які будуть повторюватися в 13 тегах, можуть відрізнятися тільки за кольором, якщо у вас, наприклад, з кольоровими картинами. Тайтл може відрізнятися тільки за кольором, а базовий набір тегів в тайтлі, він має бути зараз коротким. Тобто у вас буде базовий тег про ваш товар, базовий тег про Різдво і трішки пояснення, маленьке, коротке якесь, про колір, функціонал, чим відрізняється ваш оцей лістинг від іншого сусіднього товару у вашому ж магазині. Тобто ви максимально коротко пишете тайтл, але унікальним пишете опис товару. Задача яка? Щоб пошуковики бачили, що у вас є, наприклад, якщо є 9 унікальних лістингів з унікальним описом товару, на одні й ті ж самі теги, на один і той ж самий товар, у вас є в цій секції товару вибір. Тобто пошуковики бачать різні товари, вони відрізняються між собою, вони бачаться за допомогою тексту, за допомогою опису, за допомогою ваших фото, за допомогою вашого всього остального контенту, який є на цій сторінці. Вони це оцінюють і дають оцінку. Це унікальний лістинг, це лістинг оригінальний, чи це дублікат якогось іншого лістингу. Якщо ви хочете, щоб ваші товари просувалися, то я вам рекомендую писати унікальні тексти і писати їх набагато більшими, чим на стандарт рекомендують писати декілька абзаців по опису товарів. В минулому році, зараз це я не бачу в своєму Etsy-магазині, якщо ви звертали на це увагу, Etsy тестували опис. І там була цікава фраза, чи вам корисний цей опис, чи допоміг цей опис, чи не допоміг, чи корисний вам цей опис, чи не корисний. Там
був лайк та дизлайк, можна було поставити. І зверніть увагу, минулий рік активно Etsy також нагадувало, що чим більше описи, тим краще у вас купують. Була рекомендація писати максимально великі описи, які ви зможете. І вони рекомендували додавати історію створення і наголошували, що майстри, коли пишуть свої історії, щоб вони обов'язково додавали ці історії створення. Тобто користувачі дуже люблять читати історії того, що є за кадром, як ви створювали цей виріб. І слідуючий пункт. Чи потрібно для кожного лістингу унікально написати опис товару? Друзі, ось це головне питання, яке прозвучало в наборі запитань майстрині, я вважаю його головним. Якщо ви хочете просування вашого товару, якщо ви хочете просування вашої певної картки на маркетплейсі, це мається на увазі лістингу, чи на будь-якому іншому сайті, який ви маєте, чи в соціальних мережах. Якщо ви цього хочете, то перш за все найкраще просуваються унікальні оригінальні тексти, які ви вперше виклали. Це бачать пошуковики. А всі повтори, які ви робите, дублікати, вони просуваються набагато гірше. Тобто, якщо ви маєте за мрію просувати не один товар, не один свій лістинг із цієї секції по цьому виду чи по цьому направленню на якесь свято, чи на якусь подію, як весілля, то я вам рекомендую писати унікальні тексти. А от теги, набір тегів та частина ключових запитів у лістингі під ті ж самі товари можуть повторюватися. Друзі, чи зрозуміло я вам відповіла? Напишіть ваші запитання під цим відео. З вами була Прохорівська Світлана. Якщо вам потрібна допомога, завітайте до мого Etsy-магазину How to Sell Crafts. Опис під відео напишу. А якщо є запитання по консультаціям, напишіть, будь ласка, мені на e-mail. З вами була Світлана Прохорівська. Слава Україні!